Розв'яжемо задачу. Побудуємо трикутник за трьома сторонами А, Б і С. Побудова. Спочатку накреслимо пряму L. На прямій Л візьмемо точку Б. Виміряємо відрізок А. За допомогою, Від... B, за допомогою циркуля побудуємо коло з центром в точці Б, яке перетинає пряму L в точці С. Виміряємо відрізок Б за допомогою циркуля. Побудуємо коло з центром в точці С і радіусом «Б». Виміряємо відрізок С за допомогою циркуля. Побудуємо коло з центром в точці Б і радіусом С. Два кола, ці два кола перетинаються в точці А. З'єднаємо А і Б, А і С. Маємо трикутник АБЦ. Він шуканий. Чому? Тому що АБ дорівнює С, АЦ дорівнює Б. БЦ дорівнює А. Але треба зазначити, що задача має розв'язок тільки тоді, коли кожна сторона трикутника менша за суму двох інших сторін. Ми побудували трикутник за трьома сторонами. Задача розв'язана.